17 березня «Металург» взяв гору над «Легіоном» із рахунком 94-80. Всі інші матчі в групі дніпряни виграли. Тож, аби вийти до півфіналу, наші гості потребували реваншу з перевагою в 15 очок. Завдання запоріжців, відповідно, не поступитися більше, ніж на 14 пунктів. Однак вже з першої чверті з боку господарів була помітна втома. М'яч не втримували. Припускалися дитячих помилок під час передач. Влучність з обох боків була приблизно рівною. Кінцівка цього відрізку наочно продемонструвала рівність боротьби. За кілька секунд до сирени – м'яч у Вадима Бикова. Досвідчений спортсмен тягне час, щоб в останній момент забити гол у роздягальню. Однак промахується. Гості роблять підбирання, але за браком часу на комбінації кидають і записують до свого архіву «Ейрбол». Підсумок 10 хвилинки – нічия 18-18. Тут, мабуть, сказалось і усталость, це третя гра, ми граємо коротким составом, і где-то психологія зіграла свою роль, тому що ребята знали, що у них в запасі 14 очков, і нам можна проіграти 13 і вийти все одно далі. Початок другої чверті господарі почали ще більш невдало. Команді панував сумбур. На п'ятій хвилині гості були попереду 27-22, що стало приводом для Кирила Вікторова взяти тайм-аут. Але й пауза не допомогла. Відчувши смак баскетбольного драйву, дніпряни продовжили домінувати. Один раз розбавивши боротьбу слем-данком. На велику перерву «Легіон» пішов із перевагою 8 очок. У третій частинці зустрічі у «Металурга» справи пішли ще гірше. Всі дії хоч і відлунювали старанням, але були схожі скоріше на відчайдушний бій, ніж злагоджену роботу професіоналів. Важко уявити, яка внутрішня революція охопила серце Керманича вмить, коли табло фіксувало 16-очкову перевагу «Дніпра» перед останньою чвертю. Та врешті-решт ситуація потроху стала налагоджуватись для Запоріжжя. У суперників збився приціл. Підопічні Кирила Вікторова стали краще підбирати та нарешті почали намацувати свій кидок. Також сміливіше йшли в проходи. За 2 хвилини до кінця різниця скоротилася до 5 балів. Але видихати було зарано. На досвіді опонент знову кинувся виправляти ситуацію. Ще невідомо, як би все закінчилось, було б у «Легіону» трохи більше часу. Але врешті-решт гостям з КЗНТУ вдалося перемогти на 13 очок. Для них це значило завершення сезону. Ми грали дуже хороший сезон. Немножко буквально не вистачило, буквально одне попадання, і ми б вийшли в фінал 4. Обов'язково літом заложимо фундамент, будемо більше тренуватися, більше командної гри, піднімемо немного процент попадання, і все у нас вийде. Натомість «Металург» рухається далі. У півфіналі нашим опонентом стане минулорічний кривник Діді Бао з Кам'янця-Подільського. Стимул запоріжців подвійний – взяти реванш за минулорічне вибиття з плей-офф і, звісно ж, путівка до фіналу змагань. У нас нет преимущества с ними своей площадки, потому что у них меньше поражений по рейтингу, они выше. Поэтому мы играем до 2 побед. В начале игру на выезде, дома. И если она надо, будет третья игра, опять играем на выезде. Команда опытная, в ней опытные игроки. Добавился еще Винтоняк, который играл в Суперлиге. Скажем так, будем готовиться, разбирать. Есть видео, посмотрим. Будем что-то пытаться сделать. Скажем так, мы туда не едем проигрывать. Мы будем биться все 40 минут до последнего. В городе, конечно, есть суперкоманда. И должна быть команда молодая. Точно так же, как у «Мотора» есть ЗНТУ ЗАС, вот эта команда молодая «Металург», она должна рожать новых лидеров. Кінцевий рахунок матчу 74-87. «Металург» поступається, але йде далі. Побажаємо хлопцям, аби результат двобою з Діді Бао змусив виголошувати наступну кричалку з гордістю в серці та з думками про фінал. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал «Зет».